Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мир Божий хай панує в вашому серці. Сьогодні ми з вами далі продовжуємо тему похорона життя християнина і забобони. І про це будемо говорити в сьогоднішній розмові і в програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Відкриємо книгу «Екклезіаста», і це буде 9 розділ, 4-й нижче вірші. Кожен, хто знаходиться поміж живих, той має надію. Кожен, хто живе, той має надію. Каже, бо краще собаці живому, ніж левові мертвому. Бо знають живі, що помруть, ми ж знаємо, що помремо. А померлі нічого вже не знають. І немає заплати вже їм, бо забута пам'ять про них. І їхнє кохання забуте, і їхня ненависть, та заздрощі їхні загинули вже. І немає вже їм частки навіки ні в чому, що під сонцем тим діється. Немає участі на землі уже померлим і тому, що діється під сонцем. Їм вже не треба ні їсти, ні пити, ні корів, ні машин, ні відпочинку. Їхнє місце спочинку назначено, а дух пішов до Господа. А куди буде він призначений, чи вічні радості, чи місце муки, то залежить від кожного, хто як прожив своє життя. І про забобони на похороні ми зараз будемо говорити з вами. Отож, дорогі брати і сестри, поки ми живемо на цій землі, ми все одно маємо проснутись зранку, сказати «Слава тобі, Боже», а ввечері, лягаючи спати, сказати «Богу дякувати». І так, слава Богу, Богу дякувати, жити своє життя. Звернемося до слів апостола Павла в посланні до Филип'ян, 4 розділ, 4 вірш, значить, послання до Филип'ян. «Радійте, браття, завжди в Господі, і знову кажу вам, радійте. Християни, радійте, поки живете, бо як умрете, то вже участі не буде ніякої. Або мука, або життя з Господом, і там вже радість небесна, але там будемо подібніми до ангелів, каже Ісус. Каже, ваша лагідність хай буде відома всім людям, бо Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а всьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою». Молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вище від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. У Христі Ісусі. І ви знаєте, дорогі, молячись, дякуючи, ми маємо так по життю йти, щоби не схилятись на дорогу неправильну. Або ми учасники столу Господнього, або ми учасники столу демонського, коли будемо виконувати різні забобони, які пов'язані навіть з похованням наших померлих рідних чи близьких. Отут ми маємо триматися християнської лінії і триматися Господа. І в продовження теми забобони на похоронах, закриті дзеркала, перевернуті крісла. Це є язичницьке явище, яке не має нічого спільного з християнством. Якщо ми це робимо, то ми не дохристияни. І це є недобре в очах Божих. Апостол Павло каже, чого ви від мене навчилися і прийняли, і чули, і бачили? Робіть те, і Бог миру буде з вами. Якщо ми прийняли від апостола навчання любити, навчання благословляти, навчання жити по-християнському, то ми не можемо приймати язичницькі обряди наших навіть пращурів, хоч би які ці обряди були би, як на нашу думку, правильними чи неправильними. Тому, дорогі, ми живімо по-християнському, забобонів не чинімо, і це не потрібно. Отож, дорогі брати і сестри, є запитання від нашого слухача, який запитує, чи можна рідним брати участь у похоронному такому обряді, тобто нести тіло померлого в останню дорогу.
Існує таке, знаєте, десь по селах, по містечках традиція, що це все мають робити люди чужі. Ну, ні в якому разі не родина, не знайомі, тобто хлопці молоді, не одружені, цього не мають робити. Це є забобон, це є, як би сказати, брехня. Якщо мама, візьміть собі за приклад, якщо мама народила 4 синів, приклад, якщо мама народила 4 синів, носила їх під своїм серцем 9 місяців кожного, далі носила на своїх руках, кормила їх своїми грудьми, дала їм дорогу в життя, присвятила їм все своє життя, дала їм путівку в життя, то невже маму сини не занесли би на кладовище? Та це їхній обов'язок. На Франківщині навпаки обряд такий, коли помирає хтось із рідних, і було там, наприклад, у батька 6 синів, навпаки, сини в останню дорогу, тата, несуть. Це нормально, це не забобон, це нормально. Це нормально через те, що моя мама мене носила на своїх руках до 6 років, а далі носила в серці, допоки серце їй билося. То тут в тому, що рідним не можна брати участі в похоронних обрядах, це є міф. Або ви просто десь переслухалися екстрасенсів. Так що тримайтеся Слова Божого і не робіть забобонів. Запитання від нашого глядача, який запитує, у нашому населеному пункті є традиція, коли після похорону беруть по грудочці землі з кладовища, з могилки бабці чи діда, для такої пам'яті ставлять в хаті, у вазу, в стакан, як то де, а хтось шухляді і валяється та земля там. Ну, чи це добре, чи не добре. Друзі, та то маразм, сильний маразм, який я навіть не чув такого. Нашо вам земля свинтара в хаті? Нашо нести додому землю свинтара, кусок глини чи кусок чорнозему? Ну, це смішно. У мене теж була бабця в селі, яка носила землю свинтара, але тоді вона читала якісь там чорні магічні обради і кидала людям. Люди слабували, бо бабця займалася чорнотою. То якесь язичество, це якесь, знаєте, би сказати, сатанинство. Наша земля свинтара в хаті, це не потрібно. Тіло передали землі, опустили в яму, засипали яму, забулися. Все, ще прийшов час, поставили невеличкий надгробочок і... Кінець епохи, кінець і ненависті, і любові, і всьому. Людині участі вже під сонцем тут немає на землі. А нам живущим при здоровому глузді, дай Господи, дожити до глибокої старості і гарненько собі прожити життя з Богом. І інвестувати в небеса. Не в землю свинтара, а в небеса інвестиція. Інвестиції в небеса – це добрі справи, це любов до ближнього, це виконання Божих заповідей. Ну і, як я повторяю, це найкраща інвестиція туди, яка не спортиться, яку не підіруть, яку не вкрадуть. І отак якось є. Так що не носіть землю свинтара додому, а будьте практикуючими християнами. Все, питання вичерпано. Запитання від нашої слухачки. Чи потрібно на кладовище носити цукерки, бутерброди, 100 грам, 300 грам? Ну, вибачте, дорогі християни, а що, бабця вилізе з гроба і буде їла і пила 100 грам, чи що? Ми або християни, або якісь язичники? Ні, ні в якому разі це не потрібно. Для чого? Понаносити канапок на цвинтар, собаки поналазять по гробах, полізуть, пороздирають могили. Ну що це? Місце спочинку померлих – це місце, де люди спокійно собі, навіть не люди, а вже прах, останки людей, спокійно спочивають, і там не потрібно ні 100 грам, ні цукерків, ні канапок, нічого. Ні, не потрібно носити на кладовище нічого. І отож, ще одне запитання від наших слухачів. Чи правда, що душа по землі ходить до 9 днів? Після 9 днів йде на суд Божий і від 9 до 40 дня проходить, так би сказати, метарство, страшний суд. І далі вже після 40 днів душа оприділена, куди вона має піти на спочинок чи в місце
де Господні праведні чи у пекло. Хочу сказати, згідно Слова Божого, в Біблії ми такого не зустрінемо. У традиції ми таке спостерігаємо, але запевняю вас єдине, що якщо ви проживете своє життя з Господом, то вам буде однаково і 9 днів, і 40 днів, і рік, і все інше. Для тих, що живуть на землі, поминальні дні, для тих, що живуть на землі, там християни західного, східного обряду, так, у них є дев'ятини за померлим, сороковини, роковини, дні особливого поминання. По традиції такі церковні, в ці дні згадується померлий чи померла молитвою і святою літургією у храмі. Це є традиція така церковна вже. Ну, в Слові Божому сказати, що 100% душа до 9 днів ходить по землі і дивиться, чи з її кружки ніхто не п'є кави, чи з її миски ніхто не їсть макаронів, я не можу твердити цього через те, що в Слові Божому це не прописано. Є передання, є Слово Боже, яке для нас найактуальніше і найтаке виправляюче, яке нам не дає ні вправо, ні вліво піти, а є чітко. Ми знаємо, що є місце, де знаходяться праведники по притчі Ісуса Христа про багача й Лазаря, і місце, де мучаться грішники, то ми свою праведність підкріпляємо твердою вірою, любов'ю до Господа, до ближнього і добрими справами. Тобто, ще раз наголошую, інвестуємо в небеса. А далі Бог розбереться. 9 днів, 40 днів, роковина – це традиція церковна, де згадується померлий чи померла молитвою у храмі. Також запитання від наших слухачів, чи обов'язково робити після поховання померлого родича чи родички поминальні обіди, чи там має бути алкоголь, чи не має бути. Ну, ви запитуєте священика, я як священик вам відповім. Це не мусово, не обов'язково, але якщо сім'я хоче собі згадати бабусю і покормити родичів, які приїхали з Київської області, там, чи з Полтавської, чи Житомирської області привезти в останню дорогу родичку, то, звичайно, людей треба чимось покормити. То чи ви будете робити обід, чи не будете, все одно людей треба чимось покормити, бо вони приїхали, можливо, із ночуванням до вас, то обов'язково треба людям подорожнім дати поїсти. Традиція вживання алкоголю на поминках – це є так само недобра традиція, яку треба відміняти, яку треба анулювати через те, що це є недобре в очах Божих. Не впивайтеся вином, бо від нього блуд. Так що, дорогі, не впивайтеся ні на поминках, ні в житті, а тримайтеся Господа. Питання від наших глядачів. Чи обов'язково ложити обручальне кольцо, золоту печатку, золоті речі, там, колончики, хрестики померлому у труну? Чи це обов'язково? Та ні, дорогі, не обов'язково. Померлому вже золото там у землі не потрібне. От живущим можете ту саму печатку продати і купити 5 тисяч булочок, роздати бідним, убогим. О, то буде нагорода на небесах за це. А то, що там золото буде лежало в землі, ніякого з того толку немає. Тому ложити померлому у труну золоті речі, мобільні телефони і все інше не потрібно. Запитання від нашої слухачки, яка втратила чоловіка, є вдовою, і запитується, чи можна мені вдруге вийти заміж, оскільки мій чоловік помер від тяжкої хвороби, і через скільки часу це можна зробити? Ну, відповідаю, дорога сестро, з приводу втрати чоловіка співчуваємо, а само собою, відслуживши там дев'ятину, сороковину, роковину за померлим, ви сміливо можете вийти заміж, оскільки ви є вдова.
Тут питання носіння жалоби, питання того, чи можна, чи не можна вийти. Треба, треба. Ви ще молода жінка, і вам потрібно жити. І, можливо, в шлюбі Господь вас благословить ще дітками. Це нормально, тут немає нічого грішного, нічого поганого. Це навпаки, шлюб – це благословіння, і коли ви будете жити в шлюбі, Бог ще обдарує вас дітьми, і наша Україна буде збільшуватись. Запитання від наших глядачів. Чи обов'язково ставати чи клякати на коліна, коли людина померла, і під час молитви своєї, навіть такої приватної, чи обов'язково біля труни клякати на коліна? Ну, це традиція, і це також індивідуальність. Якщо у вашому населеному пункті це традиційно, і, як би сказати, це є заведено так роками, будь ласка, ставайте. І якщо навіть вас не заведено, ви просто хочете собі клікнути, щоб помолитися на колінах, будь ласка, ставайте. Це є індивідуальна справа кожного. Наприклад, нас не заведено так. Стоять всі, прийшли, перехрестились, помолилися стоячи. Десь є заведено клякати, хтось прийшов, клякнув, тобто став на коліна. Це є індивідуальна ваша справа. Головне, моліться щиро, і хай Бог вас благословляє. Отож, дорогі брати і сестри, дорогі християни, більше довіряємо Господу, менше проявляємо в своєму житті забобонів і всяких таких непотрібних речей, які відводять нас від Господа, довіряємо Богові. Хай в серці нашому живе любов, віра, надія. І до нових зустрічей у програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. Далі в нас будуть знову цікаві теми і будемо говорити про те, що нас турбує і що є актуальним на даному часі і взагалі в житті християнина. Слава Ісусу Христу і з Богом!